На вашу думку, що таке сієста? Відпочинок. Відпочинок. Да. Який саме? Післяобідній. Ти впевнений? Так. Да. А якщо вас просять навести приклад сієсти, то що вам перше спадає на думку? Складне питання. Відпочинок десь, ну, сієста вообще взагалі то іспанське слово, тому відпочинок після обіду десь в Іспанії. Навіть не знаю. Давайте пофантазуємо, тому що ніхто не знає, що вам перше спадає на думку. От чим асоціюється? Я думаю, це якийсь концерт, ну, щось на кшталт того. А який саме концерт? От, напевно, наприклад, я вчора була на сієсті. Де це я була? Чесно, я не знаю, що відповісти. Ну, а ви часто ходите на сієсту? Ні. Сієста? По-моєму, в Іспанії якийсь перервчик. Угу, робоче время. Не знаю, чесно. Не заморачувався. А у вас часто буває сієст? Так, у мене зараз буде сієст. Сієст? Ну, наскільки я пам'ятаю, це праздник. Ну, точніше, які вихідні дні в Іспанії. Тоді давайте пофантазуємо, а у нас в Миколаєві може бути сієста чи ні? Але у нас круглий год проходить. Тобто зараз у вас теж відбувається сієста? Не зовсім так, але в принципі на вихідних, так. Да. Сієста? Угу. Є таке названня магазину, ресторану сієста. Угу. Я по ваших розумних очах бачу, що ви зараз істину цю нам розкажете. На вашу думку, що таке сієста? Сієта, ну, сієста, на моє мнение, да, кушати. О, так, да, все, вже в одне угадали. Страва, що це за страва, що туди може входити? Ага, ну, салат, мабуть, якийсь. Який? З морепродуктами. Тобто ми з'ясували, що сієста – це салат з морепродуктами, але давайте зараз вигадаємо свій рецепт сієсти. От який би ви хотіли скуштувати салат сієста? Давайте, у нас є такий шанс зараз, давайте придумаємо. Кальмари, пусть буде листя салата, кримський лук, помідорки. Чим заправляти будемо? О, підсолнечним маслом. Занотовуйте, шановні господині. Ось він, справжній рецепт сієсти. Дякую вам, гарної вам сієсти. Тобто гарного вам салату. І вам. Сієста в Іспанії, Італії, країнах Латинської Америки – це післяобідній відпочинок, найспекотніший період дня.